Я вітаю кожного глядача каналу «Політека». Мене звати Діна Бернацька, мій сьогодні Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, рада вас вітати. Так, доброго дня. Пане Тарасе, пропоную нашу сьогодні розмову приурочити до вивезення зерна із України і іншої продукції, і загалом відкриття портів України. Розпочнемо з наступного. Зеленський зустрівся з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. Поміж інших тем обговорювали і ризики, пов'язані з блокадою Російської Федерації Чорноморського зернового коридору. І напередодні з Туреччини повернувся Абрамович. Думаю, не потрібно пояснювати, хто і чим займається Абрамович. Це пов'язано якимось чином між собою? Ідуть домовленості про поновлення зернової угоди і чи потрібна вона нам? Ну, дивіться, фактично зернова угода вже поновлена. Чому? Тому що судата йдуть. Перше поновили судову цю зернову угоду українська армія, в першу чергу. Коли запустили це надводні дрони, почали розмовляти з росіянами в стилі Аль Капоне, добрим словом та пістолетом може досягнути більше, ніж добрим словом. Коли знищили там танкер, коли знищили військовий корабель, пан Малюк гарно прорекламував українські надводні дрони на CNN, коли там давав інтерв'ю, показуючи кадри, як красиво заходить надводний дрон в Кримський міст, як там все вибухає, як в тому мемі подобається, як воно все горить, палає, і люди суетяться. Да? А от те саме, коли б це продемонстрували, тоді звичайний ентузіазм російського флоту різко впав, тому що можна ж і по кумполу отримати. І це правильний хід, тому що вони тільки далі так і розуміють. Потім там щось прилітало в Новоросійськ, говорять, що щось з експортом нафти теж погано тепер у росіян. А це якраз показує, як з ними слід розмовляти. Далі, кораблі, точніше суда, які йшли з Босфора та Дарданел, тепер йдуть виключно територіальними водами Болгарії та Румунії, заходять прямо в гирло Дунаю. І це показує, що, в принципі, вони можуть і так проходити. Тут питання, ну, Росія ж, а що таке зернова угода? Зернова угода – це фактично обіцянка Росії не стріляти, так? А коли одразу ж по них почали бити, то ентузіазм у них починає падати. І тому, фактично, зернова угода, ну, от в такому форматі починає з'являтися. Далі було зауваження з боку тоді Туреччини стосовно тих обшуків, які вони здійснили навколо суда із турецьким екіпажем. Це було таке попередження, що не треба лізти. Ну, я думаю, що вони будуть змушені все рівно пропускати суда, нікуди вони не подінуться. А далі тут питання в Україні. Це ущільнення систем ППО біля портів для того, щоб там різні шахеди не літали та не знищували нашу портову інфраструктуру. Пане Тарасе, перший цивільний корабель із контейнерами вийшов із порту Одеси і успішно пройшов весь шлях до Туреччини. Росіяни нічого не змогли зробити. Ми пам'ятаємо так, що вони заявляли, що будь-які корабель вони будуть сприймати як військову ціль і будуть знищувати. Чи означає це ось в кінець вже, що Україна дійсно прорвала блокаду? І як це взагалі трактувати, як з економічної, так і з військової точки зору? Ну, трактувати, що Україна близька до своєї цілі, досягнення того, що росіяни тепер будуть змушені миритися з тим, що порти вже під охороною українських військово-морських сил і Туреччини в тому числі, показали їм силу, коли обстрілювали їхні порти, в тому числі показали, що росіяни втратять значно більше, якщо у них припиниться експорт нафти з їхнього порту Новоросійського, а це дуже важливий транспортний вузол, там і до 50% обігу взагалі йде імпорту російського, експорт зерна йде, багато чого іншого. І тому це дуже добре, але це не означає, звичайно, що справа закінчена, тому що далі ще багато роботи, але перший початок дуже добре. А що можна очікувати далі з вашої точки зору? Чи означає це те, що ми більше не говоримо виключно ось про зерно і про будь-які кораблі, які можуть йти? І від чого взагалі залежить вивезення іншої продукції, яка є в Україні? Від якихось дозволів, від страхування?
чи від страхування? Ну, дивіться, уряд дійсно це запровадив страхування. Так, ну наскільки мені відомо, тільки стосується це зерна. Сподіваюся, що це буде розповсюджуватись на всі товари, є експортні товари для того, щоб у нас же не тільки зерно є, у нас там і метал є, і багато чого, і руда є, і багато чого іншого, для того, щоб все ж таки експорт здійснювався, а був активнішим. А далі все залежить від української армії і захисту, який ми забезпечимо. Тобто тут така логіка повинна. Чим більше ми будемо гамселити Росії, тим швидше наші порти будуть всі розблоковані, і тим більше буде можливості для експорту нашої продукції. Окрім військової загрози, які основні ризики для суден є зараз, тобто вже другорядні, так можна сказати. Тобто не лише військові ризики, як ми про це говорили, так, міни або прямі удари зі сторони Російської Федерації, а і страхові ризики, що говоримо ми про них тут. Це мається на увазі і штрафи, і втрата продукції. Ну, дивіться, там, в принципі, були ухвалені законопроекти щодо страхування військових ризиків. Кабмін виділив гроші на це 20 мільярдів гривень, якщо не помиляюся. Тому ці процеси тут рухи є. В дійсності залишається міна загрози, тому що росіяни ж достатньо підлі, так? Вони ж можуть запускати міни, скажуть, ну ви самі там підірвалися, ми начебто до чого не маємо відношення. Це, звичайно, що потрібна робота там тральників та інших суден, які теж будуть займатися ліквідацією мінної загрози. Далі це, звичайно, ну, звичайно, ризики, які існують в суднопластві, не знаю, погана погода, погана робота портових служб і так далі. То вже, ну, порівнюючи з військовими ризиками, ті ризики, вони виглядають не такими вагомими. А як вважаєте, які цілі ставить перед собою Росія, коли вона в черговий раз б'є по портах? Вона ж розуміє, що таким чином вона нас не виб'є із вивезення зерна і іншої продукції з території України. Вона бачить, що ми працюємо, не зважаючи ні на що. Ні, ну вона сподівається це зробити. Вона сподівається перелякати судновласників, вона сподівається перелякати всіх для того, щоб не експортували в першу чергу зерно, тому що вони хочуть самі експортувати зерно, взяти під контроль ще продовольчу безпеку світу для того, щоб контролювати власні, ну і реалізовувати власну політику. І звичайно, що вони бачать, якщо вони не можуть, наприклад, повністю заблокувати суднопласта, тоді вони переходять на знищення портової інфраструктури. Але це вже питання знову наявності протиповітряної оборони, наявності таких ресурсів для того, щоб ми могли захищатися. А в нас є це все? Ну, подивимось. Поки що, дивлячись на кількість случайних по портовій інфраструктурі, ну, скоріш за все, у нас цим поки що проблеми. Окрім того, аби забезпечити прикриття наших суден протиповітряною обороною, що потрібно зробити, аби повністю відкрити порти? І чи це можливо? І хто в цьому може бути зацікавлений? Порти може відкрити українська армія, якщо от таких от дронів, як там Sea Baby, як там назвав малюк, як там морські малюки, от таких морських малюків повинно бути 1000, 2000, краще 10 000. Тобто знищення, ми повинні взагалі поставити собі завдання знищення всього Чорноморського флоту Російської Федерації в морському басейні. Якщо таких дронів будуть десятки тисяч, вони з цим не зможуть зробити, ну хоча б 1000. Вони з нічого не зможуть з цим зробити. Винищення всього російського флоту в Чорноморському узбережжі – це найкращий спосіб захисту українських комунікацій. А далі це питання там знищення, в тому числі установок аеродромів в Криму. В принципі, ця робота, ми бачимо, йде. І суди з того, що говорять, вже знищують українською зброєю Нептуном. А це дуже добрий шлях для того, щоб знищити. А по-іншому ми так не зробимо, не убезпечимо. Росіяни будуть завжди підло працювати, намагаючись це зірвати і максимально нанести шкоду українській економіці.
СБУ робить свою роботу, ми цьому пересвідчуємося. А от хто в Україні займається відкриттям портів? Міністерство оборони і інфраструктури? І чи достатньо цього? Чи достатньо їхньої роботи? Чи можливо... Ні, давайте визначимо сестри. Порти не закриті. Вони не закриті, це, звичайно, Міністерство інфраструктури. Охорона портів – це, звичайно, Міністерство оборони та СБУ в даному випадку, теж які разом працюють. Для того, щоб забезпечити охоронюваність тих портів. Тому тут тільки безпека і все. Якщо ось підбити підсумок із морем, із таким морським шляхом вивезення продукції з території України, який вплив на російські порти і на економіку в цілому мають українські операції у Чорному морі? Ми знаємо, що 40% втрачає Росія від того, що вона вийшла із зернової угоди. Казахстан також їм не дозволив провозити продукцію через свої території. Ну, дивіться, чим більше у них буде збитків, тим краще буде для нас. Вони поки що не мають тих збитків, які вони повинні мати, тому що все ж таки торгівля через Новоросійськ та там декілька портів іде. Наше завдання стратегічно взагалі знищити їхні порти, навіть менше конкурентів буде на в тому числі. І тому, звичайно, що чим більше вони будуть знищені, тим краще буде для України. І далі поговоримо про сухопутній вивіз зерна із території України, 5 європейських країн, це Польща, Словаччина, Болгарія, Угорщина і Румунія, вимагатимуть від Європейської комісії продовжити заборону імпорту зерна з України до кінця цього року. Про це сказав польський міністр сільського господарства і розвитку села Роберт Тевес. А поточна заборона спливає 15 вересня. Які у нас далі варіанти розвитку подібних подій? А розвивати внутрішню переробку, давно говорили і прем'єр-міністру, і всім іншим, що проблеми з експортом будуть. Розвивайте внутрішню переробку, навіщо експортувати сировину. Це урок для України економічного націоналізму. Польща, незважаючи на дружні відносини, захищає свій ринок. Незважаючи на норми ВТО, тобто СОТО, Світову організацію торгівлі, асоціацію з ЄС, от заборонили все, тому що вони не хочуть конкурентів у себе бачити. Ну, значить, треба йти в переробку, в глибинну переробку того самого зерна, експортувати не зерно, а там макарони, борошна, кормові культури робити, комбікорма робити, вирощувати свиней, птахів і так далі, і це експортувати. Досить бути сировинним придатком. Сировинний придаток завжди бідний, це законсервована бідність. І тому в даному випадку, звичайно, що переробку слід розвивати, давати можливість переробляти зерно всередині країни. І не тільки зерно, там це стосується і сої, це стосується і кукурудзи, і всіх інших речей. Тобто не кукурудзу експортувати, а амінокислоти робити, вирощувати знову-таки тварин, там різні речі теж робити, біоетанол, краще спирт продавати, ніж, наприклад, зерно, або біоетанол робити. Тобто те, що більше коштує, те, що створює більше робочих місць і так далі. Тому що ми повинні теж, українці, знаєте, теж не бігати і думати, що це ж експорт зерна – це тільки українська проблема. Це світова проблема. Українцям зерна вистачить, а те, що там в деяких країнах будуть підвищувати ціни на продукти харчування – це не проблема України. Давайте більше зброї, тоді ми вирішимо питання самі за себе. Тараса, чому Румунія дозволяє вивозити зерно, іншу продукцію через свою територію, а Польща ні? Чим відрізняється там ситуація в країні? Чи це політичне? Ну, дивіться, я думаю, що там все ж таки, то скільки там порти є, там легше відслідкувати ці потоки. Далі, в Польщі ж вибори. А Польща велика кількість селян, які не хочуть розорення. А це основа електорату ПІСу, тобто партії порядку та справедливості. І тому, звичайно, що вони захищають свої інтереси. Тут нічого дивного немає. А після виборів ситуація зміниться? І навряд чи зміниться, я не вірю. Тому що поляки досить ведуть розумну протекціоністську політику, не пускаючи конкурентів. Ну, але це ж ситуація... Ну, які послаблені... Нещодавно стало. До цього вони пропускали без проблем.
Ну, до певного моменту, коли не побачили таку кількість, що воно дешевше, кількість зерна, там, і що почались наші традиційні мутки на території Євросоюзу, в тому числі, і, звичайно, що вони припинили. Тому, я думаю, що під контролем якось вони дозволять, але будуть зберігати контроль. Тому, ну, вчитися треба, як вони захищають свій інтерес. Дякую вам. Думаю, що наші владі приймають до уваги і беруть приклад із Польщі, як, незважаючи ні на що, вони захищають інтереси своїх фермерів. Тарас Загородній, політтехнолог, дуже вам дякую. Друзі, ви дивилися канал Політека. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть, будь ласка, також свій коментар або, можливо, запитання. Ми все бачимо, все читаємо. Дякуємо, що переглядаєте нас. Дякую, що долучаєтеся до наших етерів. Мене звати Діна Барнацька. Бережіть себе і до зустрічі.